Камбаску. Це Кёльнський зоопарк. Це жирафи. А де Денисик? А де я подивився жирафи навіть? Денисик. Де я подивився на жирафи? Це жирафики. Там їх два штуки. Хлопчик і дівчинка. Це Любчик. Любомир. Є. Ага. Класні жирафи. Ага. Любчик мажор, він вже другий раз в цьому зоопарку. Перший раз ходив зі школою. Мам, дай мені банан. Дай мені банана! Денисик, ви щось хоче? Денисику. Дай мені банан. Сидить, щось жує. Клас. Там ще один жираф. Ось мої жирафи досидять. Так? Жираф. Денисик. Жирафик, так? Так, да, порівняно з людиною. Людина так собі спокійно гребеться. Він більше ніж цей, походу. А. Він лежить так. Ми сидимо так, ці діти жують. Ось тим, що тут жує. А так не пахне, смердить. Тут смердить. А тьотя? Прибирає. Бачиш? А ось так. Іди сюди, Денисик, до мене. Денисик, іди до мене. Іди до мене, ти бачиш? Вон чорний стоїть. Бачиш? Сиди, Нада. Ласточка, навряд чи бачить від мене. Так, клас, Денисик. Їх тут не було. Тут що, це перший раз? Ще вибру не бачив. Видро? Мене такий вибру я не бачу. А я вибру не зняла, ну ладно. Буде медик. Так близько. Класно. Те, що спить. Ох, і ніжки тонесенькі. Такі тоненькі ніжки. Як вони так на них тримаються? Тут ще один на нас іде. Такі ноги в нього довгі, я не знала. Все, пішов назад. Клас, оце. Киті такі, котики. Мама, das ist nicht so hell, ne? Der Rest ist dunkel und nur das Gesicht ist hell. Ich bin nicht so sicher, dass ich das nicht so А, бачите, мені тобі пощастило минулого разу, це він такий броненосець. А, ви там це жидові медичі взяти? А, точно. Да, слоники вже не цікаві, чи це? Після виперталя. А що він робить, п'є там водичку чи що це вона? Мабуть, там никає. Никає. Ховається. Де Денис підійшов? Та я ось кінчика зніму. Та-та-та! Прокидається, ви? Яка лапа в неї величезна? Та дівчинка. Це в неї, чи така ж в нього? В неї лапка? Де? Там лапка. Це ось кінчик. На лапці. Хто я так? Кінчику тепер не видно. Це левій дряпанув. Піді Денис, давай. Де? Заховалась. Класно з тими. Це круто, це круто. І стоп, тільки не туди. Знову ходиться, бачите, йде. А там зверху ще можна намити.
А, красуня. Сюди-сюди ходить. Вони не знають, куди і як ви. Класно? Дивись, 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 Юля і Зустрінчик.